Приморське курортне містечко Маріна ді Піза, що в області Тоскана. Регіон накрили штормові вітри та зливи. По набережній вдарили потужні морські хвилі. Місцевим жителям радять сидіти вдома. Ця ж частина Тоскани досі оговтується після попередньої повені. Рівно місяць тому через велику воду в регіоні загинули 5 людей. А це вже німецький Мюнхен. Цей літак, за іронією долі, мав летіти на кліматичний саміт у Дубай. Однак так і не зміг піднятися у небо. Лайнер примерз до злітно-посадкової смуги. Литовище закрили щонайменше до завтра. Скасували 320 авіарейсів. Я в аеропорті звідучора. І коли я зможу полетіти у Лісабон – невідомо. У місті просто якийсь колапс. Ночували пасажири у потязі. В Мюнхені зупинилася залізниця. У місті деякий час не працював громадський транспорт. Дороги заметені і заблоковані поваленими деревами. Рятувальники вже добу допомагають водіям відкопувати автівки з кучугур снігу. У сусідній землі Баден-Вюртемберг в ДТП загинув 54-річний водій. Його авто закрутило і зіткнулося з фургоном. Людей просять лишатися вдома та утриматися від поїздок. Нинішній снігопад вже називають найпотужнішим за останні 15 років, що обрушився на південь Німеччини. На кілька годин зупинився й один з найбільших аеропортів Великої Британії – у Глазго. Там оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Регіон скували небувало низькі температури – аж до -6. За прогнозами, зимова погода у європейських країнах збережеться ще кілька днів. Натомість в Австрії довелося закрити гірськолижний курорт, бо підйомник, який доставляє гостей на вершину, перестав працювати. До того ж, у горах підвищений ризик сходження лавин. У Празі старовинні палаци у снігу виглядають казково, однак добратися на роботу із передмість людям украй важко. Комунальники не припиняють роботи, чистять дороги або водії не застрягли у заметах. За прогнозами, зимова погода у європейських країнах збережеться ще кілька днів. Леся Головіна, Олена Гончаренко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.